Служба порятунку, 26-й диспетчер Зінченка, слухаю. Добрий. Так, зрозуміло. Яка вулиця? Увага, перше відділення на виїзд. Увага, перше відділення на виїзд. Так, День усіх закоханих розпочався для диспетчерки 26-ї пожежно-рятувальної частини Олени Зінченко. В мої обов'язки входять прийом та обробка телефонних дзвінків, від яких від оперативності та правильності дій також залежить життя людей. Аби привітати дружину зі святом, до частини прийшов Андрій Зінченко. Він працює рятувальником у головному управлінні. Ми робимо по змінам і, на превеликий жаль, працюємо у різних змінах. Приходиться деякий час не бачити одне одного. Але ми компенсуємо це, коли знаходимось разом, разом відпочиваємо, проводимо час. Кохання – це почуття, які, напевне, кожна людина відчуває, але це тільки почуття. Висловити їх, я вважаю, тільки можна певними вчинками до близьких людей. І так, як ти робиш по життю якісь вчинки, то це і є прояв кохання. Я поздравляю з Днем Святого Валентина. Ты у меня самая любимая, лучшая. Очень сильно тебя люблю. Спасибо, любимая. Я тоже очень-очень сильно тебя люблю. Ты у меня единственный, любимый и неповторимый. Олена та Андрій Зінченки познайомились 6 років тому в соцмережі. Багато зустрічались та подорожували разом. Під час однієї з мандрівок чоловік освідчився. Пропозиція руки та серця, так. Він зробив мені це у місті Парижі, біля собору Парижської Богоматері. Це було дуже якось несподівано, я геть не очікувала цього. І це пам'ять на все життя. Буває по-різному. Завдяки нашим таким двом характерам ми стараємось уступати друг другу і любити одне одного. Приємні якісь сюрпризи робити. Відчуваєш, що ти любиш і тебе люблять. Це радість, це відчуття, коли тебе окриляє. Олена Зінченко у Державній службі з надзвичайних ситуацій працює нещодавно. Приклад взяла з чоловіка. Так як я працюю вже 13 років в нашій службі, я запропонував дружині теж вступити до нашої служби. І вона пройшла навчання успішно і почала роботу на посаді диспетчера. Сам Андрій Зінченко гасить пожежі, рятує людей. Дружина ж на нього чекає та підтримує. Кожен раз, коли він йде на зміну, я дуже хвилююсь, тому що може трапитися все, що завгодно. Це робота така пов'язана з ризиками в нашій сфері, тому я дуже хвилююсь за нього. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.